Зустрічаємось із іноземними волонтерами Дейвом та Крісом. Їхній план – відвести продуктові набори у частину міста за річкою і евакуювати звідти людей. Новими наборами – хлібом і водою. Район Бахмуту за річкою. Маєш бути десь за 50 метрів, але щоб нас не втратити. Якщо два машини, це як сил. Це отлично. Ну, вам потрібна як дистанція. Вже 10 місяців Дейв евакуює людей із найгарячіших ділянок фронту. Муж. Що вам думаєш? Що я думаю? Дві квартири. Ця родина погодиться на евакуацію. У цій частині Бахмуту надто небезпечно. Тут щосекунди лунає вибух. У випадку поранення місцеві намагаються рятувати один одного. Їжу. Найчастіше це самотні літні люди. У деяких підвалах людей вже немає. Дейв сподівається, що вони евакуювалися. Росіяни на цій горі, і це проблема. За кілька хвилин ми бачимо Дейва з родиною. Йому вдалося їх забрати. Це був вдалий день для волонтерів. Вони працювали у надскладній місцевості і вціліли. А вже наступного дня ми дізналися, що один із волонтерів, Крістофер Пері, зник зі зв'язку у Солидарі.